9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Загалом попередньої доби бойовики 7 разів порушили режим тиші, атакували з гранатометів різних систем, стрілецької зброї. Під вогонь потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська та Зайцевого. З початку доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. З передової наш наступний матеріал. Добре били прицільно, практично по нашій позиції. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети. Стрілецькі бої – явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход. Тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна, було добре полум'я, але була погода безвітряна, воно швидко потухло, правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к ним, і вони чисто там завезли їм всяких приколів. І вони по нам їх, виходить, атрапати не пускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я. А Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь служити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Насич честю, а гордяться діти. Слава Україні. Героям слава. Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим. Зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь у відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатися про водія і його витягнути з підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Пішов на каву, а опинився в лікарні. У Києві на перехожого напав чоловік із бійцівськими собаками, які гуляли без намордників. В Україні таке трапляється вже не вперше. Наразі власника тварин розшукує поліція. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Із численними забоями та рваними ранами Микола Полікарпович уже п'ятий день у лікарні. Розповідає, зранку заїхав випити кави на зупинці неподалік від дому. Там і зустрів чоловіка з двома бійцівськими псами. На машині став попити кави. Коло заднього капота, це в бампера пройти, там стоїть вже цей з двома собаками. Я пройти не можу. Я йому кажу, забери, пожалуйста, щоб я ж пройшов. Що ти тут став? Машина, я з собаками своїми гуляю. Ну, я йому крутий почала один намордник, я кажу, те саме. А потім гуляєш, що тут вже люди. Між чоловіками зав'язалася суперечка, аж раптом власник собак, каже Микола Полікарпович, накинувся на нього із тусанами. Ну, він зразу мене вдарити, ну там чуть-чуть якось не попав, а ці собаки мені на руку. Коли я падав, так він не упав уже, то він там і ногами, і руками, і по голові. Лікарі кажуть, у пацієнта попереду тижні лікування. Поступив до нас з ранами середньої ступені важкості, з укушеними ранами нижніх кінцівок і забійною раною лиця. Це умовно інфіковані рани. Так що, да, як вони будуть заживати, від цього, як кажуть, його перебування в стаціонарі може бути і подовжене. На зупинці, де стався інцидент, перехожі розповідають, господаря собак бачили не раз. Он вигулює, тут ходить собак. Він часто дуже це саме. Ну, він дуже агресивний. Навіть дворник от йому зробила замечання, говорить, убирайте після своїх собак. Так він його матюками обложив, да і все. Я не знаю їх породи, ну такі вони от боксерські якісь такі.
без намордника завжди вигулюєте. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і встановлюють особу нападника. Коли працівники поліції приїхали на місце події, на місці події був лише заявник та перехожі, які бачили цю ситуацію. Свідки були опитані. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи терміном до року. Проте в поліції кажуть, коли отримують більше інформації, стаття і покарання можуть бути іншими. Магда Краєс, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Підпалив 3 машини, порізав шини ще в 3 десятках. У Чернівцях поліцейські затримали автомобільного вандала. Зловмисник – 29-річний уродженець Херсонщини без постійного місця проживання. Поліцейські вилучили у нього речові докази, які вказують на причетність до скоєння злочинів. Чоловік зізнався, автівки пошкодив на підпитку. Виїздом на місці події слідчо-оперативних груп було підтверджено факт підпалу 3 автомобілів, а також пошкодження інших 20 автомобілів шляхом проколу шин. Опрацювавши отриману інформацію, а також відеозаписи з місць вчинення кримінальних правопорушень, нами вдалося встановити особливі прикмети особи, яка причетна до вчинення злочинів, а також прикмети одягу. Я купив ножик і почав проколювати кольоса тим людям, які мені абсолютно незнайомі, які мені абсолютно не мішали. У селі Рокитному на Рівненщині селяни вимагають збудувати новий корпус школи, бо майже 1000 дітей тісниться у старому приміщенні, навчаються і в гардеробі, і в коридорі, і навіть у теплиці. Продовжить Сніжана Сидорук. Ось так гамірно у школі села Рокитне проходить урок фізкультури. У спортзалі одночасно займаються 3 класи, а це майже сотня дітей. На маленькому просторі, що ми їм можемо такого дати? Оце щось стаціонарне таке на одному місці, а буває таке, що вже дуже то шашки виручають. Затісна не лише спортзала, а й уся школа. Нині у ній навчається 800 дітей. На всіх 35 класних кімнат, у яких можуть розміститися щонайбільше 350 учнів. Під класи вже забрали коридори, вчительську та кабінет директора. Уроки проводять навіть в гардеробі. Кабінет медичної сестри, архів, кабінет діловода. Ми його демонтували і зробили клас для дітей, щоб хоч чуть-чуть розвантажити, і кабінет географії зроблений на коридорі, фоє відсутні, коридори відсутні. Початкова школа розмістилася у колишньому інтернаті. Там, де раніше були спальні, обладнали кабінети, а вчителі готуються до уроків у коридорах. Ми мусимо перевіряти зошити у коридорі. Якщо вчителя вікно, усіх класи зайняті, і ми сидимо тут. Люди почали оббивати кабінети чиновників, щоб у їх селі звели нову простору школу. 6 років тому ми зробили попередню акцію. Ми не пустили дітей до школи, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Нам знову ж таки пообіцяли, що буквально через місяць-два почнеться будівництво. Тоді чиновники пообіцяли селянам завести новий корпус за 2 роки. Але й дотепер навіть на папері готового проєкту школи немає. Будемо приймати якісь радикальні, щоб нас точно почули, перекривати трасу. Керівництво району виправдовується. За ці роки документацію не раз доводилося переробляти через зміну будівельних норм. На неї вже витратили 500 000 гривень. До кінця року обіцяють роботу з документами завершити і знайти кошти для початку будівництва. На залишках зараз для початку будівництва знаходиться десь близько 4 мільйонів гривень. Вартість такого об'єкта, який планується, це близько 170 мільйонів. Це дуже великі кошти. Таких коштів ні на нашому рівні, звичайно, і обласному немає. Селяни написали листа президенту, просять розпочати будівництво школи. У наступному році, кажуть, кількість учнів збільшиться на сотню. Тоді школа-рукавичка навряд чи зможе вмістити всіх охочих вчитися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Найбільшу за рік контрабанду бурштину виявили на польсько-українському кордоні. Про це повідомляє прикордонна служба. Понад 100 кілограмів сонячного каменю на майже 50 тисяч євро ділки переправили на польський берег річки Західний Буг. Там їх і схопили. Крім того, контрабандисти намагалися провести до країн ЄС 4 тисячі пачок цигарок на 13 тисяч євро. Порушників передали українським прикордонникам. Казкові будиночки, мишенята, ялинки, олені і усе із пряників. Ужгородців протягом 3 днів частували солодкими витворами мистецтва на фестивалі «Закарпатські пряники» і продавали смакоту на аукціоні. Увесь виторг спрямували на доброчинність. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Ось цей будиночок Анна готувала майже три дні. У цій витонченій кухарській справі дівчина не новачок, утім каже, змайструвати пряничковий дім – робота доволі кропітка. Найважче скласти. Саме найважче – це скласти. Кожна деталь окремо розмальовується і потім разом все скріплюється густою глазур'ю. А ось у цьому домі, розповідає майстриня Таміла, живуть добро та злагода. Їх разом із подарунками везуть у солодких санях дітям. Тут вони ще як між ялиночок серед лісу їдуть до своїх діток, яким планують розвести подарунки. Пряникове містечко в Ужгороді створюють місцеві кулінари вже третій рік поспіль. Цьогоріч на солодких вулицях понад сотня казкових будиночків. Усі вони лоти благодійного аукціону. Гроші з продажу передадуть на лікування Марійки Пенченко. У дівчинки вроджені патології внутрішніх органів. Найбільша кількість за три роки. Кошти від продажу всіх цих хатинок, вони всі підуть на лікування цієї маленької дівчинки Маші. Вона зараз знаходиться на лікуванні в Італії. На фестивалі діє ярмарок. Майстрині охоче діляться рецептами солодких шедеврів. Головним інгредієнтом цього є мед, звичайно, масло, і також ви додаєте там соду, цукор, звичайно, ви це все нагріваєте, воно збільшиться в більшій масі, і потім ми вже, коли трішки остиваємо, додаємо меланж, і потім замішуємо мукою, і також, звичайно, це прянощі. Пряник на Закарпатті, розповідають місцеві знавці, десерт традиційний. Медовий рецепт привезли переселенці з Німеччини. У музеях області зберігаються форми, якими користувалися 300 років тому. Страва ця була не тільки святкова, а ще й містична, адже пряники використовували й для ворожіння. Його різали на шматочки, всередині клали знамениті записочки або фігурки, і проводили гадання і на Андрія, і на Різдво. Усі будиночки пряникового містечка розпродали. Організатори сподіваються, зібрані кошти допоможуть Марійці успішно завершити лікування. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. А у Брюсселі активісти з діаспори влаштували різдвяний ярмарок, щоб зібрати кошти для реабілітації українських військових. Що пропонували відвідувачам, бачила Олена Абрамович. Вишиванки, шаровари, українські колядки та вистава про гетьмана Івана Мазепу на основі романа Богдана Лепкого «Мотря». Репертуар цьогорічного різдвяного концерту від української діаспори традиційно присвячений батьківщині. Бо ми дійсно люди, як ті барани, що між собою рогами штурхають один і одного, штурхають, а перед вами голови додолу опускають. І хористи, і актори – усі місцеві бельгійські українці. Серед асортименту ярмарки – теж рукоділля від тутешніх українців. Возити зі Львівщини чи Закарпаття товар уже не доводиться. Вистачає майстрів і тут. І ми ці глечики малювали з дітьми на добру справу. І ці глечик, кожний глечик вимальовувала дитина, старалася. І ми випустили два чудових календарі, що тут є фотографії робіт наших жінок з Антверпена. Користуються попитом і речі від українських брендів. Футболки із зображенням Олени Пчілки розібрали дуже швидко. Я давно бачила її в Фейсбуці і дуже хотіла. В рамках проєкту «Дякую за мову». Дякую за мову. Дякую. Цього року Олені Пчілці виповнилося 180 років. Так, ми знаємо, приготували для гостей ярмарки класичні страви української кухні – борщ, вареники, голубці. Вареників десь 200, з чимись голубців ми нарахували, ну, більше сотні. Так. І це сметана, пожалуйста. І валя. Смакувати прийшли здебільшого українці зі своїми друзями. Дуже смачно голубці і вареньки. Про те, що це не просто ярмарок, а благодійний захід, знають усі гості. Дехто не полінувався приїхати із сусідніх містечок. Українські ком'юніті в Бельгії не дуже велике, подій досить мало, тому фактично треба встигати, якщо хочеш кудись потрапити на таку подію, то вибиратися. Цього разу кошти збирають на медикаменти для поранених солдатів, які лікуються у Львівському військовому госпіталі, та на реабілітацію ветеранів у Кривому Розі. Для нас це важливо, тому що зараз це найбільш болюче питання. Війна на сході, поранені, які повертаються звідти, поранені як фізично, так і психологічно. Звісно, зібраного всім для допомоги не вистачить, бо це усього 1000 євро, кажуть організатори. Проте переконані, якщо з кожної країни діаспора хоч трохи допомагатиме, батьківщині буде легше.
З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Спортивні санти. Тисячі людей у різдвяних костюмах влаштували забіги у Парижі та в Афінах. Усе заради благодійності і святкового настрою. Як це було? Дивіться сюжети Анни Філь. Різдвяна корида – так називається ця подія у передмісті Парижа. Хоча від іспанської розваги тут лише червоні кольори і спортивний запал. Я беру участь уже другий рік поспіль. Ми приходимо усією родиною, одягаємо костюми і розважаємося. Наступного року теж підемо. 4 тисячі учасників приїхали з усіх куточків країни. Глядачів і вболівальників не менше. Неймовірна подія. Так багато людей і всі в костюмах. Де ще таке побачиш? Одразу святковий настрій з'являється. Такий марафон влаштовують вже 42-й рік поспіль. Мета – не просто пробігти 10 кілометрів, а ще й зібрати кошти на благодійність. Внески за участь направляють на допомогу важкохворим дітям. Для мене це обов'язкова передріздвяна розвага. Сенс у тому, аби всі зібралися разом, заради хорошої справи і отримали заряд позитивної енергії. Цьогоріч організаторам різдвяної кориди вдалося зібрати понад 12 тисяч доларів. А це вже грецька столиця. До Афін теж дісталася різдвяна лихоманка. Центр міста перекрили, аби кілька сотень людей у червоних костюмах пробігли символічний марафон – 2,5 кілометри. Я вже постійний учасник, біжу 4-й рік поспіль. Приходжу з дітьми, вони шаленіють від радості, коли бачать так багато сант довкола. Для учасників немає жодних обмежень. Сюди приходять цілими родинами, навіть беруть із собою домашніх улюбленців. Обов'язкові лише різдвяна атрибутика і святковий настрій. А ще у такий спосіб санти-бігуни роблять подарунок дітям із бідних родин, які хочуть займатися спортом. Зібрані кошти організатори перерахують благодійним організаціям. Разом із друзями ми вирішили взяти участь, аби допомогти дітям. І, звичайно, щоб повеселитися і приміряти костюми. Хоча перемога тут не головне, на фініші медаль отримує кожен. Анна Філь, телеканал «Інтер». В австрійських Альпах спортсмени позмагалися у незвичному марафоні. Атлети з різних країн перевірили себе у 4 різних дисциплінах – лижі, підйом на велосипедах, параглайдинг і спринт. Загальна довжина дистанції – понад 10 кілометрів. Перемогла команда зі Швейцарії. Її учасники подолали перешкоди за 38 хвилин. І дістали винагороду – 4 тисячі євро. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.